Всім привіт! Сьогодні 20 грудня, 25 рік, субота. А у мене свято, друзі. Я ялинку нарядила. Коля мене виправляв, прикрасила. Ну, добре прикрасила. Нарядила, прикрасила. І по цьому святу я п'ю ось що. Кока-колу. Пам'ятаєте, до війни була така реклама? Свято наближається, свято наближається. Оце у мене воно наближається. Закриваю, щоб не виходили гази. От, і ставлю під фортепіано. Поки що. Друзі, я була шокована. Коля, підійди ближче, подивіться на ялинку. Коля сказав, що не буде зніматися, бо він не хоче. Йому ж треба при параді бути. Я не в формі. Да, знаєте, як чоловіки, їм треба при параді. Це ми, жінки, можемо без параду зніматися. Ну, коротше, друзі, сьогодні в мене такий день, що я весь день плигала біля ялинки. По-перше, не було світла. Я поки, знаєте, приготувала всі іграшки, подивилася, які будуть іграшки. Поки те, поки се, коротше, весь день пішов. У пітьмі я її наряджала. От, а вже... Думаю, в 21 годину дадуть світло і буду знімати відео. Оце я знімаю зараз відео, друзі. От, і я потім зніму вам детально всі іграшки. І знаєте, приморила ще чого, тому що морально це все гнітить. І ще зараз, друзі, кінець першого семестру. Хочу поділитися з вами, це непросто буде. Для педагогів України це буде непросто. Є журнал, лягає, коли йому треба, коли не треба. Треба в є-журналі все це писати в електронному. Ну, друзі, сплошний негатив. Ну, ладно. Головна ялинка моєї сім'ї наряджена. Головна ялинка нашої родини. Бажаю, щоб у вас у кожного по можливості були ялинки. Друзі, і не треба мені писати, що це не обов'язково. Це обов'язковий атрибут Різдва і Нового року. І якщо у вас є діти, а ви не нарядили ялинку, вважайте це гріхом. Тому що дітям потрібне свято. Дорослим теж потрібно свято. Бажаю, щоб у кожного була ялинка. У нас вона така в цьому році. І я вам детально її покажу. Друзі, хочу вам показати свою красулю. Головна ялинка сім'ї прикрашена. І ось уже скоро свято. Раз вона прикрашена, значить скоро свято. Ось так. Тепер хочу вам вмикнути світло, оскільки його вже дали. Уже 21 годинка. Бокове теж вмикну і дивимось тепер при світлі. Ось так вона виглядає. Наша красуля. Друзі, в цьому році я дуже багато задіяла скляних іграшок. Тепер покажу все ближче і детальніше. Дивіться. Ось Дід Мороз антикварний. Мама купила, коли я народилася, цього Діда Мороза. Він в оточенні оленів в цьому році. Там ангели. Наверху різдвяна зірка восьмикутна і золоті гарні букети. Обов'язково скляний будиночок. Ну і іграшка, яку я вам демонструвала на День Святого Миколая. Лоскунчик. Ось він. Балерина обов'язково.
сніговик скляний, снігурі мої, торішні, ви пам'ятаєте їх, жовті кристали і червоні. Годинник цей ви вже знаєте, скляна іграшка серце, снігурі. Так, красивенний Санта-Клаус. У нього там мішок ось такий. Ці дзвіночки теж скляні. Жар-птиця. Скляний будиночок. Теж гарний. Такий. Це мої кристали, ви їх знаєте. Це скляні, отакі красиві іграшки. Ялиночка теж скляна іграшка. Подивіться, яка вона гарна. Дівчинка з бубличками. Ось вона. Бублички. Давайте ще подивимось. Вона в кожушку, в гарній хустці. Ось така дівчинка. А це Карлсон. Подивіться, який він милий. У нього пропелер, золоте волосся і зелений комбез. Ось такий. Скляна куля, ось вона. Снігурі мої кристали. Жезл Санти скляний. А це дуже гарні іграшки. Вони в мене 3 форм. Ось ще покажу. Ось так красиво. Бачите, як я старалася прикрашати. Ой, в потьомках, як то кажуть, прикрашала. Це скло. Це скло. І це скляна іграшка. Це скляне серце золоте. Це скляна іграшка. Так що, пам'ятаєте, в минулому році був коментар про пластмасові іграшки. Друзі, в мене цілі коробки скляних іграшок, і це я ще не всі повісила. Немає можливості всі повісити, ялинка не витримає такої обузи. Ось так, друзі. Краса, да? Краса. Санту поставлю пізніше, оленя свого поставлю пізніше, і що ще? Ліхтаря білого, красивого поставлю пізніше. От, фортепіано ще буду допрацьовувати. Тут ще в мене не все. Ще не все, друзі. Сніговик, будиночки, дівчатка красиві. Ви пам'ятаєте, тут минулого року у мене лежала золота гарна бусина, да? Намисто. В цьому році намисто не знаю, як я буду обігрувати, що я буду сюди класти, ще не знаю. От. Щось буду класти. Інакше буду робити, щось інакше буде. Ось такий у мене містечко таке, городок, да? Містечко. Різдвяно-новорічне. Ось так це все гарненько виглядає.
Подобається мені. Пишіть в коментарях, а вам подобається. Да. Друзі, ще на фортепіано дещо буду перероблювати. Це ще не остаточний варіант того, що я хотіла. А от ялинка, да, ялинка вдалася. Вона чудово, прекрасна. От. Друзі, ось цей матеріал, Polystone він називається. Це такі сучасні смоли. Використовують зараз в інтер'єрах, фігурках, навіть в сантехніці, навіть стільниці роблять з полістоуну. Це сучасний матеріал, декоративний, оздоблювальний. Ось ви знаєте, ці пряникові домики мої. А це нова фігурка в цьому році, теж із полістоуну. Так, зараз знімаю, поки в мене тут світло падає добре. Тепер, якщо ви думаєте, що це надсучасний якийсь матеріал, дивіться, друзі. Ось, хто уважний глядач, той знає, я демонструвала, зараз приберу, отак от. Я демонструвала цю фоторамочку у себе на каналі уже декілька разів. Дивіться, отака фоторамка. Тут Коля стоїть в костюмі Діда Мороза, який я сама пошила із свого колишнього халату в 90-х роках. Це наша перша ялинка. Зараз я про неї скажу, але спочатку про цей матеріал Polystone. Оця фоторамка куплена в 90-х роках. Виробництво Китай, і вона куплена в німецькому магазинчику. Тоді, як це не дивно, у нас були німецькі магазинчики в 90-х роках. І все до Нового року можна було там придбати, купити. Бачите? Мотиви наче сучасні, да? А це все 90-ті роки. Уявімо, ось такі цікаві рамочки тоді можна було придбати. А це Коля тітвору нашу вітає. Там в мішку повно подарунків. Зараз вам покажу дещо цікаве. А це фоточка. Зустрічаємо 2008 рік. Отут біля вікна зараз стоїть наша ялинка прикрашена. Тут стоїть шафа. А тоді там стояло фортепіано, там його не видно, там фортепіано стояло. В мішку подарунки. Коля, як завжди, працює Дідом Морозом. Фоточка. Зустрічаємо 2008 рік. Оце була перша наша штучна ялинка. Коштувала дорого дуже. Всі наші штучні ялинки, а це у нас зараз третя, Скандинавія, це третя наша штучна ялинка, всі вони були недешеві. В ті часи особливо це все було дорого, друзі. От. І ще одна фоточка. 2000
2008 року. Зустрічаємо 2008. Бачите, шпалери вже були однотонні, тоді це тільки входило в моду. І не у всіх воно було. У нас завжди ремонти гарні були. Коля своїми руками ремонти робив чудові. А це він подарував тоді, 2008 рік, Епсон. Зараз у нас уже новий пристрій. На цьому ми і фотки робили, і що ми тільки не робили. І друковані матеріали в кольорі, і чорно-білі, і в кольорі робили. Це Дід Мороз завжди дарував, тобто Коля, Дід Мороз Коля, він завжди дарував ось такі дорогезні подаруночки. Руки дрижать, друзі. Ось. Поки світло є, то я вам показую, поки з цього вікна мого падає світло денне. Бо зараз світла вже нема. Хочу випустити сьогодні відео. Не знаю, якщо мені це вдасться, це буде дуже і дуже добре. Віночок ось своїми руками робила. У мене завжди до цього був хист. А оце до речі, оцей дощик, жалко, що його не видно. Він нестандартний, якийсь був такими кільцями гарними нарізаний і сніжинки посеред. Це італійський був дощик. Теж тоді було дуже дорого, але ми купували. І формула наша така з Колею. Краще купити дорого. І воно багато років буде служити. Ця ялинка служила нам багато років, поки десь в 2014-му ми купили другу штучну ялинку. І в 2021 році ми купили вже третю нашу штучну ялинку «Скандинавія», яку я вам зараз і показую. То я хочу вам сказати, що цей костюм Діда Мороза я пошила сама в 90-х роках із свого колишнього імпортного халату домашнього. Отак. Так що це моїми руками ще зроблено костюм Діда Мороза. А оздоблення на рукавах – це рушники білі. Я їх різала і нашивала отак. Так що, є що згадати, друзі. Зараз можна взяти на прокат костюм Діда Мороза, а в 90-ті роки сама шила. Ось так. Бороду я робила з вати. Тут погано видно. Ні про які покупні бороди тоді ще не йшлося. Оця борода зроблена мною із кускової вати. Я так гарно її нарізала. Ось тут, воно не видно. Вона так гарно була нарізана в мене з вати, прикріплена клеєм ПВА. І так на резинці, на такому шнурочку, за голову я заводила і одягала на Миколу оцю бороду, потім зверху шапку. Це шапка, це була нутрієва шапка, обшита. Уже тоді не носили такі шапки, це 2008 рік. Я обшила її тканиною і рушником. Оце махровий білий рушник. На рукавах отут і отут. Я ж кажу, а це все, це мій халат імпортний, перероблений на костюм. Оце все теж рушник. І тут на пояску теж такі штучки я нашивала із білого махрового рушника. І ось такий костюм. Він до сих пір є. В шафі лежить. А це сніжинку я пришивала. Це красива сніжинка штучна. Вона пришита на шапку. Ось такий костюм. Ой, є що згадати.